добрим утром. Сьогодні у нас почалась уже нова неділя. Тобі з понеділок. Так, показую по пробігу. Зараз у мене 161,533. А вчорашній вийшов 271,5. Отак ось збиваємо по нулях. По нулях. Заправився я, виходить, на... Скільки там? 500... Зараз, секундочку. 576 гривень. 24,5 літра взяла. Так, на часах у нас вже почти 10 утра. Позвонив мені хазяїн машини. Сказав вже їхати на СТО. Ось я вам время покажу. 9.58. Так що позвонив хазяїн машини, каже, їжджай на СТО. Щоб поміняти, каже, тобі масла, фільтра, там подивляться, каже, воздушний чи треба, типа. Ну, воно все треба. Як міняється, так міняється все, як той казав, гамозом. Бо я йому фільтр салона казав, що треба поміняти. Я якось десь, навірно, та десь неділі з дві назад був стояв на лівому березі, то думаю, за що ото в інтернет подивився, де він стоїть. То зайшов, короче, в інтернет глянув, да витягнув, там такий грязний був, що капець, я його трохи повибивав. От, резину поміняємо, і каже, гляне, типу, по поводу опорних підшипників, що там, або може щось друге, ну, друге там нічого не може бути. От іменно, розумієте, дивіться, яка фішка, з утра виїжджаєш, оце, ну, ніякого, ні скрипа нема, нічого. Оце трохи проїжджаєш, і тоді починає оце скрипи. І по прямій вже можеш, наприклад, як там притормажуєш. От, ну, особливо, звісно, коли рулем крутиш, либо на місці десь розворачуєшся. Та я скажу, хай вони їх міняють, да і все. Ну, це нагрузка, якби, на руки. На що воно мені треба, правильно? Якісь би там, чи саленблоки, чи якісь втулки, резинки, воно, по крайній мірі, би скрипіло тоді, якщо би там чи дощ, чи вода десь попадала би, знаєте, вже втулочка розбита, мог би появлятися скрип, а зараз же ж сухо, ну. Либо болталося туди-сюди, обратно. Так, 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 так. Так що побачимо, скільки зараз займеться все діло по времені. Ну, саме головне, що ще ось резина поміняється, бо вона мене вже з резина ця задовбала. Во-первых, що перед людьми неудобно, коли ти їдеш і в тебе цю машину, так знаєте, ну. Ще як на великій скорості, ну, така маленька вібрація присутствує. А коли медленно їдеш, так воно, знаєте, так машину, як ото на возові. Не знаю, щось таке з горю такою воняєш. Не знаю, це тільки вийшов оце з квартири. Такий дим якийсь по Києву пішов. Чи може торф'яники горять? А ну напишіть, як у вас на районах. Ось на время зараз 10 утра. У нас така задимленість, такий запах. Давно вже цього шмурдяка не було. Так що якось так. Так що їдемо на СТОшечку. Міняти це все діло. Бо масло вже, говорю, потемніло. Надо буде ще раз сказати йому по поводу в розширительний бачок, щоб додати. Ну там, говорю, там грам до 100. Плюс-мінус. Бо, короче, метка нижня, типа, да? А воно ось, ну, трошки нижче нижнього етого, вже виходить в уровні почти горловини, де патрубок присоєдняється. Отож воно часто, як би, вентилятор запускається, із-за того, що уровень малий жидкості. Скажу, хай, бо він виходить, що ми тоді, як міняли радіатор кондиціонера, то ж він ж був сливав ту жидкость. От. І тут, наче долив, типу, о, та зараз нормально. Ну да, воно ще, ну, машина в якоїсь мірі там тепла. А так вона за ніч постоїть, остиває і уровень падає. Так що ще раз йому скажу, хай дасть мені жидкості долить. Я, правда, не знаю, що тут, чи антифріз. Ну, я думаю, більше всього, що антифріз залитий. Просто він вже такого, знаєте, цвіта, як би вам так сказати, наче як їржа. Може, красний колись він був. Хто ще знає, коли його останній раз міняли. При мені точно не міняли. От. Так, ми вже з вами на Святошино.
щось дождик починає потихоньку розхажуватися. О, тут ще аварія, блін. Очуметь. Цього ще не хватало. Ще цього не хватало. Маршруткою виїжджав і, наверное, легковушку різанув. І осталася одна полоса, і то на цій полосі зараз стоїть тролейбус. Коротше, все закрито-перекрито. Наверно, тільки случилося. Що ви сигналите? Тут ніяк не проїдеш. Зараз вам покажу. На Святошину як. Тролейбус стоїть, газелька стала впоперек. І не туди, і не сюди. Як ось видно на відео, дивіться, яка задимленість. Якщо вдаль туди так дивиться. Туман такий стоїть, що капець. Так, друзі, зробимо маленькі ітоги по поводу машинки. Коротше, резину поміняли тільки що. Поставили такий самий протектор. Ну, правда, БУшний, я думаю, може нова буде. Ну, це таке. Ровно все, руля ніде не б'є, нікуди не тяне. Резину спереді поміняли, масла фільтра поміняли, долили охлаждаючої жидкості антифріза. От, а по поводу скрипа сказали, під'їдеш, коли буде скрипіше. Ну, як мастер сказав, кажуть, можливості можуть бути, каже, шарові. Ну, я, чесно говоря, не знаю, із-за того, що... Наприклад, як у мене була ще машина ВАЗ-2112, я їх міняв кожен год. Ну так, от, знаєте, такий принцип був. Год пройшов, понятно, що вони там за год не вбивалися, ну десь, може, чуть-чуть який то ізнос. Я до скрипа, наприклад, не доводив. От. Кажу, що може бути шарові. Коротше, появиться якось у мене скрип, то я тоді під'їду до мастера, щоб він якби, ну, послухав сам от себе. Ну, машинка, я вам скажу, стала така, знаєте, бодрія, наче якось повише. Давлення понакачували 2,2. Коротше, зараз їду додому, якраз тут рядишком. Пообідаємо, точніше, поснідаємо. І, напевно, я думаю, поїду, буду потихоньку до вечора вже кататися. Ну, це так думаю, там побачу, як воно що буде. Так що саме головне, що резину поміняли. Резина там, ще й проріз такий був, що, не знаю, і це може я десь наїхав, або вона то, що вже її вилазило десь, сама всередині проволока і вже тріснула. Ліве колесо то да, воно хороше, ідеальне, без ніякого ізносу, праве. Так що такі от діла. Так що зараз їдемо додому на перекус. Ну, а потім будемо виїжджати і працювати. Що вийде, все вам буду розказувати і показувати. Так що, коротше, друзі, не переключайтеся, дивіться до кінця. Так, перший заказик я зробив. Вийшов я в начало 5-го, наверное, минут 15 посидів плюс-мінус, і прийшов мені заказ на вулицю Подлєсна. Сюди, на Бєлічі. Район, коротше, Академгородка. Ну що, ждемо далі. Позапускали і уклони, і болти. Зараз покажу по уклону тишина. Красно нічого немає, ще тільки 5 часов скоро буде. Так що побачимо, що воно буде. Коротше, сидимо, ждемо заказу. Надіюся, що уїдемо сюди пооперативно. Якось так. На вулиці, друзі, так холодно стало вже. Я, правда, у машині, то мені хорошо. А так, хто ходить, то вже люди у кофтах, в штанях, а я ще по-літньому. У футболці і в шортах. Якось так. Так що сидимо в ожиданні заказіка. Такого сладенького. Щоб пробіг невеликий, а цифра хороша. Чого й вам всім бажаю, хто працює в таксі. Так, рішив вийти вам записати, що-то трошки розказати. Коротше, на часах у нас зараз уже без 10:09. Я знаходжуся в Новосьолках. Це Новосьолки, які на Теремках. Так, вкратко по вечірньому моєму виїзді. Виходить, виїхав я, скільки в часу, в 4, начало 5.
практически плюс-минус 15 минут мені прийшов заказ. Поїхав я на Академгородок, на Подлесную, Підлісну. І там я простояв десь, наверное, час 25, ну, коротше, полтора часа я простояв, взагалі тишина була. От, тоді со двору виїхав, тільки став, сразу приходить мені заказ на метро Сірец, завіз мужчину. От, потім висадив його, узяв з Теліги на Тараса на Богдана Хмельницького, в центр. Завіз парня з дівчиною. От, потім заказ я взяв, сразу включив уклон, мені кинув на ЖК «Софія», там за 250 гривень було, але вони сразу скасували. Потім отож я став, припаркувався, взяв другий заказ, теж на Вишньове. От, завіз баришню, юриста. Так я трошки їхали, розговарювали там про то, про сьо. Ще постояли на ЖД переїзді, мабуть, минут так 10 до 15. Висадив її і практично сразу беру, до 5 минут постояв, узяв на, коротше, Софіївську Борщовку, як на Білогородку виїжджати. Я всіх ЖК там не розбираюся. От. Тільки теж завіз, минути 2-3, і оттуда сразу взяв оце заказ на Новосілки. Привіз баришню. Отак от. Отакий в мене вечірній виїзд. Час у нас, грубо говоря, 9 часов. Ще в нас плюс-мінус півтора часика з хвостиком є. Побачимо, що буде. Якщо що, по можливості вийду, тоді вам розкажу. Ну і що, ребята, на сьогодні в нас робота окончена. На часах у нас 22.47. Я якраз висадив пасажира на зоологічній. І лупашимо швидко додому. Взяв по заказіку з этого. З Осокоркова ж. Ні, брешу, не з Осокорков. З Осокорков переїхав сюди на Позняки. З Позняків взяв. І вже літім домой. Уже нема смисла що-либо брати, осталось 13 минут. Зараз почне кидати тобі всяку херню. Ну, помотався, я вам скажу, нормально. Це не пам'ятаю, за що я вам за останнє казав, де я тут. А, отож, коротше, був у Новосілках, потім з Новосілок я виїхав до Магеллана. Узяв возле Магеллана двох дівчат, завіз їх на Микитенка, на Лісний. Да, на Лісний. І з Лісного взяв, виїхав на Броварський проспект, з метро Лісовий, теж баришню, завіз на Сокорки. І переїхав на Позняки, взяв оце парінька, вояку, логічно, і все, і лопашим домой. Ну, ввечері мені, скажу вам чесно, не понравилось. А то сразу, знаєте, перший заказ я зробив. І считай, півтора часа я простояв. А тоді так робота пішла. Супер. Отак, щоб днем робота була, було б вообще шикарно. От у мене зараз пробіг 145 кілометрів ровно. Ну, зараз поки доїду, буде, грубо говоря, там плюс-мінус 150. Пробіг, грубо говоря, за вечір. Роботка була. Завтра вже вийду пораніше. Бо сьогодні із-за того, що утром не виїжджав, бо этот їздив, рештай, на СТО, там отож масла поміняли, резину поміняли. Коротше, якось так, друзі. Так що, вибачайте, що може мало чого вам розказував, показував. Ну, як-то так. Якщо що, може, в следующий раз більше за всім покажу вам. Спокійної ночі, друзі.